Якийсь капець, навіть айфон не витримує напруги. Напруги. Так, знову себе треба затагати. Так. Не буде хабарництва у навчальних закладах. Буде гідна зарплата викладача і якісна освіта, як запорука майбутнього України. Ну, це всі пишуть, а як вони це будуть робити? Як вчитель може отримувати, ну, хоча б 50 тисяч доларів на рік? Не знаю. Не залишиться людина на одиниці своїми хворобами. Буде встановлений контроль держави над якістю і ціною ліків. Ну, нарешті, це треба зробити. І так, це залежить від держави. Від чиновників, які повинні набрати хабарі, да, робити свою роботу. Ну, добре. Руйнація корупційних схем у фармацевтиці дозволить зменшити вдвічі вартість ліків. За підробку ліків буде кримінальна відповідальність, а що, ще нема? Повинна бути давно вже. Як і за виготовлення та поширення наркотиків. Ну, наркотики тут це якби окремо. Якщо це медичні наркотики, це теж зовсім інша тема. Не будуть реформувати медицину чиновники, які саме лікуються за кордоном. Ключові реформи будуть здійснювати професіонали, громадяни України, які своє майбутнє пов'язують з майбутнім нашої держави. Страхова медицина гарантуватиме людині належні лікування. Ну, нарешті ми згадали про страхову медицину. Добре. Не буде освічена молодь безробітною. Буде державна гарантія, перше робоче місце для кожного. Совок. Совок. Америка не гарантує вам жодного робочого місця. Ідіть. Вчіться і шукайте. В конкурентній боротьбі виживають найкращі. Найкращі менеджери, найкращі автомеханіки, да, найкращі водії, найкращі президенти, найкращі політики. Коли держава починає всіх влаштовувати на роботу, совок, КПРС, СРСР, все, крапка. Не будуть обмеження і покарання визначальними в розвитку української культури і мови. Будуть стимули для виробництва українських культурних шедеврів, насамперед українського кліно, книговидавництва, сучасних проєктів для підлітків і молоді. Ну, про Голлівуд я це розказував, ще, здається, розглядаючи програму Руслана Кошулинського. Держава буде, якби, стимулювати це. Ну, дещо можна стимулювати. Ну, Росія стимулює, да? Росклін, фонд там якийсь, чи що. Вони стимулюють там весь культурний розвиток. Ви бачите, до чого це доходить. Я впевнений в тому, що кіноіндустрія українська повинна бути абсолютно від держави незалежна. Не буде фізичного вимирання української нації. Підтримка материнства і дитинства, стимулювання здорового засобу життя, фізичної культури, спорту стануть пріоритетами бюджетного фінансування. Так. Спортзали, басейни, там все для суспільного користування, держава може це зробити. Бібліотеки державні. Не буде варварського ставлення до природи. Будуть європейські стандарти екології та виконання плану дій, напрацьовані нашою командою спільно з вченими-екологами. Ну, цьому я вже можу повірити, да, бо вчені екологи все ж таки в Україні, я вважаю, більш професійні, ніж вчені економісти. Не буде конфліктів у владі. О, такого не буває. Подивіться на всі конфлікти в американській владі. В найкращій моделі менеджменту держави. Та, вона побудована на конфліктах. Вони з конфліктів не вилазять. Вони за рахунок цих постійних конфліктів рухаються вперед. Пан Гриценко, ну, у вас повинен бути спокій, тиша президума Верховної Ради СРСР. Я розумію. Там все спокійно. Там один раз людина зняла, да, туфельку і по трибуні вон постукала, і все, одразу наслідки. А так треба спокійно поводити. Я поняв, це капець якийсь. Боже, дай мені сили. Так. Буде конституція, що ліквідує дуалізм виконавчої влади. Тобто інша конституція буде, я правильно розумію, чи що? Скасує районні та радикально скоротить обласні державні адміністрації. Це Конституція повинна робити? Насамперед їхній вплив на економіку регіонів. Це теж Конституція повинна робити? Нічого собі у вас Конституція, скільки всього контролює.
Пан Гриценко, може Конституція завелика? Ви бачили деякі маєтери? Позаду мене аркуш паперу один. Один аркуш паперу, там написано «We the people». Ну, іноземною мовою. Ви бачили той аркуш паперу? Ото вся американська Конституція. У вас Конституція, бачу, в вигляді тому якогось, якщо вона стільки контролює. Децентралізація буде посилена. Місцеві громади отримують право розпоряджатися землями за межами забудови населених пунктів. Так, землі я чіпати не хочу зараз. Місцеві громади будуть розпоряджатися землями за межами забудови населених пунктів. У мене питання, якщо земля належала сім'ї, яку вивезли, розстріляли, а нащадки їм вдалося кудись втекти, кудись там врятувати своє життя, вони повертаються в Україну, яка нарешті оголосила себе як правову державу, захист іде приватної власності, все. І от такі нащадки повертаються, наприклад, у Тернопільську область, да? І в них є всі докази, що ця земля належала їх родині, прийшли більшовики, і це в них забрали по безпреділу, да? Свавілля більшовицьке. Причому вбили там батька, матір там в Сибір погнали, і от діти в неї там хтось народився, вона вагітна може була, наприклад, і дитині вдалося там після там під час війни, після війни, да? От скажіть мені, що з цією землею? Ви ж громаді вже віддаєте, да? Громада вже буде там їх на три букви посилати і казати, їдьте назад, звідки ви приїхали, в свою ситу, Німеччину там чи Америку, да? Так буде, пан Гриценко? Чи як буде? Не бачу я тут відповіді, не бачу. Громади будуть розпоряджатися. Угу. Це щоб за вас проголосували, да? Землю громадам. То було земля крестьянам, тепер землю громадам. А громаді ж хочеться мати хоч щось, на халяву, правильно? Функції держави будуть скорочені і приведені на інтернет-технології, щоб мінімізувати контакти громадян з чиновником. Це дуже слушна пропозиція. Для виконання цих завдань мені достатньо одного президентського терміну. За 5 років ми з командою. Перше. Розчистимо будівельний майданчик країни від корупції і хаосу. Тобто ви за 5 років, я так розумію, закінчите корупцію і хаос. Відносно хаосу, важко сказати, бо хаос це такий термін, знаєте, дуже загальний. А от корупцію, я думаю, що корупція в Україні зникне, якщо можна отак зробити пальцем і застосувати американське законодавство повністю з українськими громадянами, такими, якими вони є на сьогодні. Повністю американське законодавство і державний менеджмент американський, то корупція буде тривати два покоління 50 років. 50 років. Вона буде сильно зменшена, вона буде одразу прибита, зменшена, але прояви її будуть ще заважати суспільству. Іноді відчутно ще 50 років мінімум, поки два покоління не зміниться. Чому? Тому що батьки вчать своїх дітей брехати та красти. І вчать їх тому, що вони краще за своїх сусідів. Друге. Закладемо правильний фундамент взаємної довіри і єдності, умов і стимулів для самореалізації кожної людини. Ви вже закладуєте неправильний фундамент, пан Гриценко. Ви закладуєте фундамент соціалізму. Ви будуєте те, що Брежневи, Горбачови, Хрущови, Сталіни і Леніни не добудували. Ви, я так розумію, намагаєтесь закінчити їх роботу. Це неправильний фундамент, який ви закладуєте. Я вам це кажу як людина, яка має майже 30-річ досвід життя в розвинутих, успішних країнах. Той фундамент, який ви закладуєте фундамент перетворення України в Венесуелу. Тобто, все буде те ж саме. Третє. Змонтуємо правильні будівельні блоки держави і політики, економіки і освіти, науки і технології, громадянського суспільства, середнього класу, безпеки і правосуддя. Дай Боже вам допомоги в цьому, багато того, що ви там заклали, ви дуже сильно покладаєтесь на державу і державні органи. Повторюю, це соціалізм, це соціалістична держава. Ви пропонуєте побудувати Китай.
Китай, де держава все контролює, розстрілює купу 4 тисячі на рік, здається, корупціонерів. Від цього корупція не менше в Китаї, хто цього не знає. Вона не уповільнюється від цього. Китайські громадяни пересічні є дуже-дуже бідними людьми, незважаючи на всі ці потуги. Поєднання соціалізму з капіталізмом. Тільки модель класичного капіталізму у вигляді американського капіталізму може зробити з держави, де є талановиті люди, люди, які бажають жити краще, бо, наприклад, багато росіян не бажають жити краще, вони бажають бачити сльози сусідів. Їм це більше задоволення приносить, ніж просто жити, наприклад, заможні. Вони собі відрубають руку, якщо їм відрубали ногу, щоб когось начебто залякати. О, це зовсім інша ментальність. Українці хочуть жити краще. Бажають, прагнуть жити краще. І країна з такими багатими природними ресурсами, прекрасним географічним розташуванням. Всі умови є, але для цього треба застосувати американську модель економіки. Американська модель економіки не може існувати без відповідного рівня громадських свобод і гарантій державних. Не може існувати. Взяти американську економіку і перенести її, тупо перенести в Україну з цим державним, системою державного менеджменту, який існує зараз, воно не спрацює. Ця економіка не спрацює з цими податками, навіть з усім-усім, вона не спрацює. І на завершення ви пишете, а далі на цій міцній основі вже інші люди, молоді і креативні, які за моєї підтримки за 5 років отримують досвід управління, поведуть Україну далі вперед. Чесних більше. Ну, пан Гриценко, я вам бажаю успіху, я вам бажаю наснаги, я вам бажаю розширювати свій кругозор. Я бачу у вашій програмі, якщо це відображення ваших поглядів, дуже забагато СРСР, на жаль. Моя критика досить жорстка і нищівна. Чому? Чому я це роблю? Я це роблю тому, що ми не маємо права не називати речі своїми іменами. Я не брешу, я кажу правду, і моя реакція абсолютно натуральна. І вашу програму, я з нею ознайомлювався зараз фактично в прямому матері. Я прочитав декілька строчок до того, як почати, ну, щоб зрозуміти, що це програма, да, і завантажити свій планшет. Добре, а після цього теру я хочу зробити до вас персональне звернення, як представник українського електорату, як український громадянин, як чесна людина. Я хочу до вас звернутися. Це відео і питання, яке я вам поставлю, вам дуже не сподобається, але все залежить від вашого розуму і від тої якоїсь, може, величі державника, яке, можливо, у вас є. Ви знаєте, я цим відео, цим питанням дуже швидко проявлю. Знаєте, як фотографії колись, да, в бачок. Займалися фотографуванням ще коли, до того, як з'явилося цифрове фото. Коли в проявник кидаєш, і поступово там виникає зображення. Іноді не те, що ти очікуєш. Дякую за увагу.